Друзі, привіт усім! Я хочу зараз з вами розглянути дуже стильну куртку для дівчинки від бренду Mountain Warehouse. Така куртка виготовлена зверху з вологостійкого та вітрозахисного матеріалу. Тому ви можете з легкістю вдівати її, коли на дворі вітер або ж дощ. Спереду є дві накладних кишені, які відстібаються за допомогою засідки-висловки. Спереду куртка трішки коротша, ніж ззаду. На рукавчиках є манжети з регулюючими ліпучками на грудці. Вони будуть краще захищати вашу дитину від вітру та дощу. Відсівається куртка спереду за допомогою планки з ліпучками та кнопками. Відсівається за допомогою замка блискавки. Біля засідки є планка для захисту від застібання. Всередині з підкладкою сіткою. Всередині є кишеня. Рукавчики всередині з поліестеровою підкладкою. Є капюшон. Всередині також з підкладкою сіткою. Зверху є ліпучка, яка регулюється. По боках еластичні гумки. Також курточка защіпається спереду за допомогою кнопок. Якщо вам сподобалась така практична та стильна куртка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині aromami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних екзаменів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині.